Двоматчеві протистояння у футболі дають можливість не тільки справедливо визначити кращого, але і дають шанс виправити ситуацію у другому матчі, якщо результат першого не на вашу користь. У цьому відео зібрані 10 найкращих камбеків у Лізі Чемпіонів у матчах-відповідях. У першому сезоні після ери сера Алекса Фергюсона Манчестер Юнайтед серйозно лихоманило. Мало того, що у чемпіонаті МЮ бив власні антирекорди, так ще й програв 0-2 Олімпіакосу у першому матчі 1/8 Ліги Чемпіонів. Та у Манчестері знають, що навіть неможливі мрії здійснюються, особливо у театрі мрій. І команда, як у кращі часи, видала камбек, головним творцем якого став Робін Ван Персі, зробивши хет-трик. Манчестер виграв 3-0 і прокрокував далі. У 1993-му в гості до київського «Динамо» навідався один з фаворитів Ліги Чемпіонів – Барселона. Кияни не злякалися іменитого суперника і несподівано виграли матч з рахунком 3-1. Очевидно, це розізлило каталонців, і на Камп Ноу вони створили неймовірну кількість моментів, обстукали увесь каркас воріт. А Лаудруб і Бакеро забили по голу ще до перерви, на яку команди пішли за рахунку 2-1. Адже на 28-й хвилині Сергій Ребров забив красивий і потрібний для Динамо гол. У другому таймі Барселона також забила двічі, але не пропустила, і таким чином створила справедливий камбек. У першому сезоні Ліги Чемпіонів 92-93 не було стадії плей-офф у класичному для нас розумінні, але були два раунди на виліт перед груповим етапом. І в першому раунді того сезону відбулось протистояння, яке могло і не потрапити у цей топ. Німецький Штутгарт вдома обіграв англійський Лідс з рахунком 3-0. У матчі відповіді Лідс, в якому грали Гаррі Маккалістер, Гаррі Спід, Гордон Стракан і ще не король Ерік Кантона, зміг відігратись і виграв 4-1. Але за правилом виїзного голу повинен був покинути турнір. Та як виявилось, Штутгарт у цьому матчі випустив на поле 4 легіонерів замість 3 дозволених тогочасними правилами, і УЄФА покарав німців технічною поразкою 0-3. І за сумою двох матчів встановилась рівновага 3-3. Командам довелось зіграти додатковий третій матч у Барселоні, в якому Лідс переміг і пройшов далі. У 2013-му у виїзному матчі 1/8 фіналу проти Мілана Барселона була не схожою сама на себе. Мілан же, навпаки, підійшов до матчу серйозно і поїхав у Каталонію з форою у 2 голи. Та навіть з такою перевагою на Камп Ноу стояти важко, особливо якщо у Барселони, що називається, іде гра, і матч-відповідь був саме таким. Уже на 5-й хвилині Мессі забив перший гол, а на 40-й зробив дубль. Фортуна була на стороні господарів, коли Ньянг не реалізував вихід 1-1. На 55-й хвилині Вілья вивів Барселону вперед за сумою 2 матчів. А на 92-й Жорді Альба голом завершив контратаку синьогранатових. Впевнений і феєричний камбек Барселони. У 2000 році Челсі і Барселона вперше зустрілись у Лізі Чемпіонів, і це був чвертьфінал. У першій грі у Лондоні Челсі забив тричі з 30 по 38 хвилину. Але у другому таймі гол капітана Барселони Луїша Фігу залишив каталонцям шанси на прохід далі. У матчі відповіді їх би влаштувала перемога з рахунком 2-0, і вже до перерви цей бажаний рахунок засвітився на табло. Рівалдо реалізував штрафний удар, а Фігу опинився першим на добиванні після удару Клюйверта у стійку. На 60-й хвилині воротар Барселони Рут Хес просто дарує гол Челсі, забив Туре Андре Фло. За 7 хвилин до кінця основного часу Дані Гарсія робить рахунок 3-1. А ще за 2 хвилини забиває Патрік Клюйверт, проте арбітр взяття воріт не зараховує через фол на нападнику перед самим голом і натомість призначає пенальті, який не реалізував Рівалдо, і командам довелось грати додаткові 30 хвилин. За цей час Рівалдо реабілітував, забивши 2-й пенальті, а Клюйверт оформив остаточний рахунок матчу 5-1 на користь Барселони.
Роберто Ді Матео прийшов до керма Челсі після програного аристократами матчу в Неаполі з рахунком 1-3. Ситуація була критичною, але Челсі ніхто не скидував з рахунків, адже у синіх було кілька лідерів команди, які можуть витягувати складні поєдинки. На 29-й хвилині матчу на Стемфорд-Брідж Дід'є Дрогба зіграв на випередження і забив головою. А на початку другого тайму Джон Террі також головою забив другий м'яч. Гол Інлера на 55-й хвилині змушував Челсі знову йти вперед, і за 20 хвилин господарі заробили пенальті. Френк Лемпард, як завжди, пробив сильно і точно. Гра перейшла у екстра тайми, в першому з яких паличка-виручалочка синіх Браніслав Іванович забив четвертий гол і наблизив Челсі до свого першого Кубка Ліги Чемпіонів. Шансів побачити в подібних топах наступний камбек у вас мало, але я про нього згадаю. У першому матчі першого раунду Ліги Чемпіонів 93-94 датський Копенгаген програв фінському Лінфілду з рахунком 0-3. У матчі відповіді данці забили уже на другій хвилині, а на 26-й зробили рахунок 2-0. Але і цього було мало, потрібно було забивати ще, і вже у компенсований час Ларс Хойер Нільсен щосили пробив поворота зі штрафного і влучив у ціль. Матч перейшов у додатковий час, в якому Копенгаген забив четвертий гол. І якщо не дивитись на статус команд, то це один з найбільших камбеків у Лізі Чемпіонів. На шляху до фіналу Ліги Чемпіонів 2004 Монако вибив із турніру сам мадридський Реал. По ходу першого матчу в столиці Іспанії монегаски горіли з рахунком 4-1. Але завдяки голу Фернандо Морієнтеса на 83-й хвилині Монако у матчі відповіді було потрібно відіграти не 3, а 2 голи. Та першим на стадіоні Луї ІІ забив Реал, проте Монако відповіло своїми голами в кінці першої половини гри і на початку другої. Запахло смаженим. На 66-й хвилині Людовік Жулі класним ударом п'ятою переправив м'яч в сітку воріт Касіляса, і Монако сенсаційно вийшов переможцем у цій дуелі проти Голіафа. На новому для себе другому місці в подібних рейтингах розташувався камбек Депортіво проти Мілана. Першу гру італійці впевнено виграли з рахунком 4-1 і у статусі беззаперечних фаворитів поїхали в Ла-Корунью, де на них чекав зовсім не гостинний прийом. Депортіво відкрив рахунок уже на 5-й хвилині матчу, згодом створив ще кілька моментів. А на 35-й хвилині забив другий гол, який додав іспанцям впевненості, а італійцям навпаки – нервовості. І перед самою перервою це вилилось у третій гол. Поки Мілан та ще половина футбольного світу приходила в себе, Депортіво забив і четвертий гол. Лише після цього Мілан активізувався та забити хоча б гол, щоб перевести матч у овертайм, не зміг. Ну а лідером цього рейтингу став найсвіжіший і один з найкрутіших камбеків в історії футболу, за сценарієм якого можна знімати голівудський фільм і виграти Оскар. Перед каталонською Барселоною стояло майже нереальне завдання – відіграти 4 голи, що не вдавалось нікому в історії Ліги Чемпіонів. Барселона з перших секунд домашнього матчу ринулась вперед, забила швидкий гол і ще до перерви відзначилась знову. На старті другого тайму рахунок і зовсім став 3-0. Та коли Едінсон Кавані забив за ПСЖ, то здавалося, що гра закінчена. І відсутність особливих емоцій після голу Неймара на 88-й хвилині це тільки підтверджує. Та вже за 2 хвилини Барселона заробила другий пенальті, Неймар його забив, і у вболівальників та тренерів обох команд почались найважчі компенсовані 5 хвилин у їхньому житті. А розказувати про те, що сталося далі, немає сенсу, це просто треба бачити. Неймар з м'ячем, Неймар! Неймар закидає! Небезпечно! Гол! Гол! 6-1! 6-1 Барселона робить неймовірне! Барселона робить диво! Це просто неймовірно! Я думаю, зараз 100 тисяч болівальників на Камп Ноу можуть вискочити на футбольне поле, вітаючи Серджі Роберто, який забиває гол! Такі камбеки вчать нас ніколи не здаватись і завжди вірити до кінця, чого я і всім бажаю. Підписуйтесь на канал і never give up.